Олександр Олександрович, ми черговий раз вітаємо вас у нашій телестудії. І як вже в побуті існує така традиція, що очільники владних структур, вони символічно звітують за 100 днів роботи на займаній посаді. Скажіть, будь ласка, який ваш коефіцієнт корисної дії за цей невеличкий проміжок часу? Дякую. Дійсно існує така традиція. Я навіть свого часу написав такий блог «Один день на роботі», чи десь 7 днів на роботі. І зараз, відповідно, такий трохи більш розширений варіант. І дійсно звітував вчора перед засобами масової інформації. 100 днів – це такий рубіж, коли, напевно, не можеш похвалитися ще дуже багатьом, але можеш розказати про певні тенденції. Тому Рада пропрацювала 100 днів, було 5 пленарних засідань, прийнято понад 98 рішень, прийнятий бюджет. Тільки 5% рішень були відхилені Радою, тому я кажу, що очевидно, що єдність в сесійному залі є, і є можливість розглядати питання і ухвалювати питання. Стосовно прийнятих і стосовно зреалізованого, то в першу чергу можу похвалитися тим, що ми прийняли положення про конкурсний відбір керівників комунальних закладів, і тепер було б дуже добре, щоб райони також цю функцію перейняли на себе, тобто щоб лікарі, щоб директори шкіл, щоб директори установ соціального захисту, культури також призначалися за конкурсом. Тобто обласна рада з цього приводу пішла вперед. З другого боку, ми серйозно пішли по шляху економії бюджетних коштів, оскільки це питання завжди стоїть дуже гостро, і, власне, прозорість їх використання. Є така площадка, яка називається «Прозоро», це винайдена громадськими активістами спосіб закупівлі абсолютно прозорий, зрозумілий для всіх, де кожен може зареєструватися, кожен може дати свою пропозицію на відповідному сайті. Спосіб закупівель товарів і послуг за бюджетні кошти. Ну, інформую, що по першому місяцю у нас економія вже 15%, це тільки початок. Тому кожен, хто з місцевих голів це буде застосовувати, буде також бачити відповідно такі ж результати, такий ефект. Є ряд прийнятих програм, до яких маємо безпосередню причетність, і які вдосконалюються, в тому числі, за моєю участю. Це, в першу чергу, програма підтримки мікропроєктів. Я сподіваюся, що цього року Бродівщина пасти задніх не буде. Це гранти, фактично, з обласного бюджету по 100 тисяч гривень кожен на вирішення проблем освіти, охорони здоров'я, народних домів, освітлення вулиць. От ми, власне, сьогодні так проходилися в робочій нараді по можливостях місцевого бюджету міста і району, і я тішуся, коли я чую, що це буде подано понад 30 проєктів, але станом на вчора вже в Львівську обласну раду поступило 360 проєктів, тобто конкурс буде, тому що є час їх поправити. Також таким істотним, я вважаю, результатом – це підтримка наших військових. Працюю не тільки як волонтер, який навіть у статусі голови Львівської обласної ради, це зараз в мене буде, через 3 дні буде третя поїздка моя, а фактично моя вже 19-та поїздка на схід. А до хлопців ми також сприйняли 2 дні тому програму, згідно якої обидві бродівські частини будуть мати 400 тисяч гривень кожна на матеріально-технічне забезпечення, а загалом вага програми, яка поширюється на дії всіх частин, які дислокуються на території Львівщини, це є 11 мільйонів. Тому Рада рухається вперед. Попереду ще, звичайно, багато роботи по інших програмах. Я думаю, що більшість обласних програм будуть прийняті впродовж березня. І люди приступлять до роботи, вже починаючи з квітня. Ну, от у вас були передвиборчі обіцянки. Чи ви виконали, може, якусь частину з них? Ну, основною обіцянкою, про що мене питало, до речі, багато людей. Тобто, це, якщо говорити там про якісь конкретно по бродах, то це зрозуміло, це пологове. А що стосується, власне, так, про що найбільше люди питали, чи будете пам'ятати про хлопців, котрі на сході, то, безумовно, не просто пам'ятаємо, а реально і підтримуємо, і тягнемо їхні проблеми, і там, де можемо. Навіть у домашні такі випадки, там, приміром, кілька днів тому вдалося вирішити нашому бійцю з Бродівщини, Кучинському, нарешті статус учасника бойових дій. Знаєте, що вдалося нам в ситуації з Назаром Барилком вирішити питання купівлі квартири. Тобто я тішуся за Назара, тому що це для нього, ну, величезна, як на мене, можливість, величезний шанс продовжити життя в абсолютно нормальному, в повному режимі. От також, перше стосується пологового, тобто я роблю все можливе, щоб керівник управління капітального будівництва на Бродівщині перебував, і мій помічник регулярно мені приносить фотографії, що робиться на об'єкті. Сьогодні ми зустрічалися з лікарями, роботи йдуть. Зрозуміло, що з цим підрядником ми мусимо попрощатися. Є амбітна мрія цього року, це пологове. Це яке має, ну, нарешті завершити. Це повністю завершити. Ну, я ставлю таке завдання. Тому що там
треба просто стати і завершити. Це жіноча консультація. І я ставлю ще таку мрію, як дорога бродить камінь. Якщо не вся, то найгірші ділянки має бути проведений капітальний ремонт. Ну, стосовно підкамання, реконструкція монастиря чи буде? Це складніше питання, оскільки розуміємо, що в час війни говорити про кошти на історико-культурну спадщину є куди складніше, але ми рухаємося в дещо іншому напрямку. Ми написали грант на посольство штатів з інвестицій і розвитку, воно називається USAID. Сума конкурсу 500 тисяч доларів, написані два проекти, однаково мені рідні, це Зенковецької і Підкамені, але Підкамені безумовно рідніший. Відтак у березні закінчився прийом заявок, а у вересні буде прийнято рішення, тоді детально поінформуємо. Це, як на мене, зараз єдиний шанс вирішити це питання. Ми підраховували, що ці гроші можна реально завершити всі роботи, навіть завершити питання оглядової площадки на сам верх вежі, з якої буде видно всю Бродівщину, і буде по чаю видно, і все буде видно. От, тому це такий момент, що стосується, ну, власне, по вежі. На жаль, під час війни в спосіб вирішення це місцевим бюджетом, очевидно, неможливо. Але все рівно не забувайте. Ну, намагаємося. Добре. А стосовно, от, наприклад, майданчику спортивного, що у другій школі, то там його почали? З цього приводу мною зроблено все. Тобто м'яч зараз на полі другої школи, на полі районної ради, на полі районного відділу освіти, на полі районної адміністрації міської ради. Тобто кошти з обласного бюджету були, пройшли, і всі закупівлі пройшли ще навіть до завершення виборів. І головна частина майданчику, покриття, завезено і вже є. Нехай, будь ласка, те, про що ми домовлялися з місцевою владою, нехай вирішують свої зобов'язання в частині основи, і майданчик буде стояти. Тобто я би навіть радше просив, щоб мешканці Бродів зараз вже допомагали мені підганяти це питання. Так як в обласній раді було виділено 11 мільйонів на сільське господарство, що вони передбачали і що це для Бродів може мати? Це такий проєкт, амбітний проєкт, який передбачає, так би мовити, дотацію 500 невеликих підприємств. Є умови з цього приводу, це мова йде в першу чергу про садові невеличкі підприємства і про підприємства, котрі займаються вирощуванням ягід. А рішення буде підписано десь, напевно, сьогодні. Я закликаю всіх заходити на сайт обласної ради, обласної державної адміністрації, управління АПК. Якщо хтось має собі можливість цьому знайти, це фактично кредити на цю діяльність. Тобто ми очікуємо на якісь реальні зміни в цьому секторі, бо це дійсно, ну, з низів задіяння можливостей нашого агропромислового комплексу. Про поїздку, це буде 20-та вже поїздка. Ви то, скажіть, от там було оголошення, що допомогти завантажити 20 тонн оцієї допомоги. Чи зголошувалися люди? Так, у нас з цим немає проблем. Фура вже на теперішній момент, по-моєму, перебуває на завантаженні. А, точніше, вже завантажена. Фактично, от зараз мені телефонували ще з Радехова, 60 відер вареників. І єдине, що ми маємо доправити, це ми зараз суховолі теж вареники забираємо. Зголосилися люди, котрі хочуть допомогти, за що їм велике дякую. А фуру, ну, ми традиційно оголошуємо, що це була така народна справа, що, мовляв, приходьте, допомагайте волонтерам. Це дійсно 20-та поїздка. Для мене це вже поїздка третя в статусі голови обласної ради, а 19-та я тільки одну поїздку фактично пропустив. От, їздити, я вважаю, треба, ситуація постійно змінюється. Хлопці потребують підтримки, потребують нашої уваги, тому дякую всім, хто до цього питання долучається. Oh,